Вітаю! Сьогодні 9 травня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. На зміну надзвичайно теплому квітню прийшов дуже прохолодний і мокрий сирий травень. І зараз я не проти була б навіть теплим рукавичкам. Ось ця красуня – це фітеума колосиста, гарна їстівна рослина з родини дзвоникових. Я вам її зараз буду доволі часто показувати. Як на мене, це недооцінена їстівна рослинка. Її, до речі, також вирощують і на клумбах. І зараз я збираю ось ці квіткові головки. Вони дуже смачні, ніжні, як в сирому вигляді, так і приготованими або на пару. Їх готують як спаржу. Листя також зараз можна збирати. І мені подобаються саме ці незвичні головки. Ліси Трускавця мішані. Із хвойних дерев найрозповсюдженіша – це ялиця. Дуже багато її в лісі. І зараз можна збирати ось такі молоденькі пагони і додавати їх до салату, або заготовлювати, сушити, або дрібнити і з медом перемішувати, або шарами з цукром виставляти на сонце, робити такий сироп. Я зазвичай одну з 3 гілочок беру. І першими грибами сьогодні мене вже зустрічає друга родина опеньків несправжніх сірчано-жовтих. Хто б міг подумати, що вони прокинуться найпершими. Взагалі-то я зараз перевіряю пні дубові або такі хворі дубові дерева, тому що зараз починається сезон такого гриба, як трутовик сірчано-жовтий. 3 травня я вже знайшла перші екземпляри. Мабуть, вставлю вам шматочок того відео. Трутовик сірчано-жовтий, або як його ще називають, лісова курка. І насправді саме в цьому лісі мені дуже рідко доводиться його збирати, тому що тут багато людей ходить і зазвичай мені вже він зрізаним трапляється. Я полюбляю його саме в такому виді, та й взагалі рекомендують його збирати молоденьким, коли він такий соковитий, його натискаєш на нього і волога виділяється. Хоча в такій стадії зазвичай плодові тіла ще доволі маленькі. Ось дивіться, скільки буде грибочків, але за умови, якщо будуть дощі. Зараз вам покажу з цього боку. Який красунчик. Насправді він набагато яскравіший жовтий тут, а тут яскраво помаранчевий. Не передає відтінок. Просто неймовірна краса. Плодові тіла у трутовика сірчано-жовтого однолітні. І на пнях зазвичай можна зустріти ось такі залишки цього грибочка, це минулорічні. Зазвичай цей гриб плодоносить майже кожного року на одних і тих самих пнях, і в нього 2 хвилі – весняна та осіння. Якщо у весняну хвилю плодового тіла не було, то велика ймовірність, що буде в осінню хвилю. Поки що мені зустрічаються тільки пні з залишками осінніх трутовиків сірчано-жовтих. І от зараз я планую спуститися туди вниз і подивитися там пні. Бачите цього гіганта? Якось його занесло до лісу. Це борщівник Сосновського, дуже небезпечний, коли ми торкаємося шкірою, особливо в сонячну і вологу погоду.
І він тоді, його речовини впливають на нашу чутливість до сонячних променів, і тому стаються дуже серйозні опіки. Зараз я спробую його чоботами зламати. Нам головне, щоб він не почав квітнути, бо інакше він тут розповсюдиться дуже швидко. Зараз я ножем спробую трохи його підкопати. Борщівник Сосновського, інвазивний вид, розповсюджується дуже швидко, особливо Карпатами, цілі гектари. І сік його дуже небезпечний, і він настільки отруйний, не знаю, як правильно слово підібрати, що просочується до нашої шкіри навіть через легку тканину, таку як бавовняну, льняну. І от я вперше зустрічаю його в цьому лісі. Розумію, що треба щось з цим робити. Єдиний варіант – це підкопати його коріння сантиметрів на 10-15, і тоді він далі не стане рости. Він може бути як дворічною, так і багаторічною рослиною, якщо йому не давати квітнути. Листя пообрізати не складно, а от до коріння дістатися. Я тут, бачите, яку глибоку ямку вирила, наскільки змогла своїм ножем. Але все рівно мені здається, що я не зробила те, що потрібно. Пошматувала його коріння. Ну, буду спостерігати. Я тут часто влітку буваю. Просто не будемо давати йому квітнути і розповсюджуватися таким прекрасним, чудовим лісом. І поки що знову невдача. Пеньок з минулорічним трутовиком сірчано-жовтим. Бачите, який великий був. Лопух зустрічається. Всі ви, мабуть, знаєте, що це їстівна рослина, в якій їстівне і листя, і стебла, і коріння. Лист, правда, треба відварювати, щоб позбутися горічі. А от стеблі бувають гіркі, бувають не гіркі, тому я завжди їх пробую. Якщо не гіркі, то так сирими додаю до салатів. Якщо гіркуваті, то відварюю. Вони дуже смачні, тушковані, як голубці в томатній підливці. Який величезний кущ лопуха. І от тут я візьму ці і стебла, будемо готувати, а з листя я хочу спробувати в цьому році сок зробити. Таке відчуття, що це вже дворічний лопух, і тут вже, мабуть, буде формуватися стеблинка. Взагалі-то мені більше подобається коріння у лопуха. Воно дуже смачне, його можна просто натирати як моркву до салатів. Але для цього потрібна лопата. І у дворічних рослин вже не збирають, а взагалі коріння краще збирати або рано-рано навесні, коли ще тільки-тільки формуються листочки, або вже пізньої осені. 5 листочків, а вже в руці майже не поміщається. Ну і звісно, що рослині ми також лишаємо листя. Ось тут повалена ялиця. І зараз з неї я позбираю молоденькі пагони. Ось і підійшла до кінця сьогоднішня лісова прогулянка. Ціль була знайти трутовик сірчано-жовтий. На жаль, його ми з вами не знайшли. Проте сьогодні в нас буде на вечерю лопух. І ще трохи я зібрала глиці. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Листя лопуха я помию і готувати будемо з вами стебла. Стебла трохи гіркуваті, не критично, але трохи гіркуваті, тому я їх трохи відварю.
І от зараз просто зчищу ось цю плівочку. До речі, можна це робити після відварювання, тоді вона легше сходить. Але зараз вони молоденькі, тому і так легко почистити. Можуть трохи пальці пофарбуватися, тому краще в рукавичках це робити. А лист просто так ви їсти не зможете. Він настільки гіркий, що зводить все від маленького шматочку. Але якщо їх проварити, то вони втрачають цю гіркоту. Якщо кулінарно плануєте використовувати саме лист лопуха, тоді відварюєте, відвар зливаєте. Тепер почищені стебла я нарізаю зручними мені шматочками. Тепер заливаю укропом і буду проварювати максимум хвилин 5. Навіть менше 5 хвилин, десь хвилини 3-4, вони в мене прокипіли. Я їх скуштувала, вони вже абсолютно не гіркі. Я не хочу їх переварювати, інакше вони будуть дуже м'які і розповзатися. І тепер я їх в холодну воду кидаю. До речі, якщо ви відразу, як я, не відчищали оці шкірочки, то якщо в холодну воду, то тоді отак от вони дуже легенько б сходили. От бачите, залишки, які я не зняла, от ще знімаються. І бачите, 4 хвилини, а вже наскільки м'якенький. От. Взагалі стебла лопуха не мають якогось специфічного виразного свого смаку та аромату. Для них, в принципі, підходять всі рецепти зі стручковою фасоллю, з якимись такими ароматними насиченими соусами. Зазвичай готують їх по-корейськи. Я сьогодні буду готувати простий смачний рецепт. Це смажені стебла з цибулею, часничком, в томатному соусі і з квасолею. До підсмаженої цибулі додаю томатну пасту, також гарячу воду. Сюди ж додаю сіль, цукор, мелений перець, а також листя хрону. І через 5 хвилин додаю квасолю та лопух. 5-7 хвилин протушкую і наша страва готова. Разом з лопухом я також потушкувала бутони фітеуми. От, до речі, вони мають свій виразний смак. І тепер я хочу трішечки прикрасити свою страву. В мене є деревій і трішечки листочків я візьму. Багато класти не буду, щоб не гірчило сильно. І також я сьогодні кульбабою займаюся, тому в мене є пелюстки кульбаби. Насправді можна навіть без квасолі готувати. Ця страва дуже проста, дуже смачна. Зазвичай глицю я просто нарізаю та перемішую з медом і так зберігаю і вживаємо в зимовий період. Дуже гарний засіб при застудах. Також можна зварити сироп, так само як варять із кульбаби, з бузини. Багато варіантів. Я сьогодні хочу приготувати хвойну сіль. Взагалі-то готують і хвойний цукор в більшості варіантів, але я цукор не дуже в чистому виді споживаю часто, тому я приготую сіль. У мене тут приблизно 65 грамів глиці. І для початку я подрібню її блендером. І тепер до подрібненої глиці я додаю сіль. У мене кухонна кам'яна сіль, звичайна. Давайте грамів 150 додамо. Я додала ще солі, і в результаті у мене тут десь 230 грамів солі і 65 грамів глиці. Зазвичай таку сіль викладають на деко або в сушарку і висушують до стану хрусту, а потім подрібнюють або в ступці, або в кавомелці. Але сіль гарний консервант, тому таку сіль можна зберігати і
в баночці без сушки. Я частину такої солі буду зберігати в баночці, а іншу висушу. Якщо її висушити, то, на жаль, колір не збережеться такий гарний салатовий. Але з'явиться трохи інший аромат, більш карамельний. Сіль я сушила в духовці з привідчиненими дверцятами при 55 градусах. Насправді вона більш жовтуватого кольору, ніж вам передається. І тепер буду зберігати в герметично закритій банці, щоб запах не вивітрювався. Ось вам покажу. Це сіль, яку ми не сушили з вами. Вона виглядає більш такого яскравого кольору, і аромат зовсім відрізняється у сушеної глиці від свіжої. І таку корисну сіль можна зробити не тільки з хвої, а також можна робити з різних рослин, які вам подобаються, із кропиви, із м'яти, і суміші різних трав, можна додавати часник, також можна робити грибну сіль, ось, наприклад, як тут в мене з грибів рижиків, а також ягідну сіль, тут в мене ожинова сіль. Бачите, як добре зберігає колір. До речі, в цій баночці в мене не зовсім досушена сіль, вона трохи волога. А взагалі, як ваша фантазія заграє. І такою сіллю мені подобається салати притрушувати, також канапки. А також це прекрасна ідея для подарунку. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.